Урядова комісія розпочала розслідування причин вибуху на шахті Степова Львівської області. Попередня версія – вибух метану. Експерти перевірять, чи не була порушена техніка безпеки. Поки до місця трагедії доступу немає. У шахті підвищений рівень метану, комісія працюватиме місяць. Нагадаю, 2 березня в обід на глибині майже 600 метрів стався вибух, який призвів до обвалення гірської породи. Загинули 8 шахтарів, 23 людини госпіталізовані. На момент трагедії в лаві перебували 172 людини. За фактом загибелі гірників порушено кримінальну справу. Чому не спрацювала інструкція? Або недотримання інструкції? Або які були моменти, де була дозволена робота людям з несправним обладнанням? Хто допустив до цієї питання? Чи була забезпечена можливість ремонту такого обладнання? Оце все повинна з'ясувати комісія. Безпосередньо по цим наслідкам нам потрібно провести ретельні перевірки не тільки всіх суб'єктів вугільної галузі, а й дати пропозиції, що саме потрібно зробити для того, щоб підсилити вугільну галузь, яка зараз так необхідна країні для того, щоб збільшувати видобуток вугілля.